Першими відвідувачами Макдональдзу стали 26 вихованців Центру «Джерело життя». В рамках благодійної акції кожен отримав свій хеппі-міл безплатно. Частування для тітлахів влаштували ще до офіційного відкриття закладу. Найбільше сподобалося мені картошки фрі. Мені бургер. Мені картошки фрі. Мені все подобалося. За годину ресторан відчинив двері для всіх охочих. Макдональдс в Олександрії став першим закладом відомої мережі на Кіровоградщині. Його особливість у розташуванні, адже знаходиться він поруч із трасою міжнародного значення. Унікальність закладу в тому, що він знаходиться саме в центрі України і на трасі М-30, на проїжджій частині, яка дає можливість водіям продовж свого шляху заїхати відпочити у закладі. Вони можуть зробити замовлення як на драйві, так і всередині закладу. Площа ресторану – 470 квадратних метрів. Всередині можуть одразу перебувати понад 120 відвідувачів, ще стільки ж на терасі. Для малечі є дитячий майданчик. Замовлення можна оформити як за стійкою, так і за допомогою цифрової панелі. Для зручності замовлення все також поділено окремо на бургери, картопельки, десерти, напої. Якщо ви прийшли з дитинкою, в нас є хеппі-міли. Ви можете прийняти участь у благодійності, яку проводить фундація Рональда Макдональда. Відкриття закладу в Олександрії – це понад 80 нових робочих місць. Олександрійці також бачають у ньому перспективи для розвитку міста. Я вважаю, як житель цього міста, що будь-який розвиток міста – це дуже добре. Це нові робочі міста, це реклама нашого міста. Все одно, я сюди не тут. Далеко ходить, і вже в моєму возрасті це не те потреба. Це ж робочі місця і взагалі інфраструктура. В місті розвивається, ви ж бачите, все розвивається навколо Макдональдсу. Думаю, потрібно. Окрема увага – безпеці відвідувачів. Тож під час повітряної тривоги заклад зачиняється. Ми турбуємось про безпеку і під час повітряної тривоги проводиться евакуація всіх співробітників і відвідувачів залу. Перший Макдональдс в Україні відкрили у 1997 році в Києві. Олександрійський заклад став 96-м рестораном серед тих, які нині працюють в Україні. В окремих містах їх зачинили через безпекову ситуацію. Мережа надає допомогу людям, які постраждали від війни, а також купує нове обладнання для лікарень в Україні.